Шановна університетська родина, вже другий рік поспіль Україна святкує Різдво Христове у стані повномасштабної війни. Українці – це нація сильних, вільних та нескорених духом людей. І цьогоріч Україна разом із цілим світом зустрічає народження Ісуса. Нехай разом з Вифлеємською зорею, запахом хвої в домівках, щирими мелодіями колядок та щедрівок, тихо і урочисто у кожне український дім увійдуть усі таїнства цих величних свят та принесуть із собою здоров'я, добро, мир і, найголовніше, таку бажану і омріяну перемогу. Хай єднання міцніють наші родини, щоб кожна українська сім'я дочекалась додому живим та здоровим маму, тата, брата, сестру, доньку чи сина. Дякуємо захисникам України, зокрема нашим викладачам, нашим працівникам, нашим студентам, батькам студентів, які зі зброєю в руках відстоюють зараз право наше на життя та свободу. Нехай Різдво Христове принесе нам світло, добра, віри, надії і любові. Христос рождається! Славімо Христа! Слава Україні! Дорогі наші студенти, дорогі наші викладачі, батьки наших студентів, вітаю вас з святами, прийдешніми святами, які вже стукають в наші двері. Свято Різдва Христового дарує нам віру, надію на все світле і краще в нашому житті. Перш за все, ми, звичайно, надіємося, просимо Бога і просимо наші Збройні Сили наблизити до нас перемогу. Ми чекаємо перемогу, яка принесе нам свободу, принесе нам щастя, принесе нам віру в світле майбутнє. Вам бажаю бути завжди щасливими, бути сміливими у своїх мріях, не боятися того, що життя викидає нам виклики. Треба бути собою, треба творити майбутнє, треба любити життя. Треба любити ваших батьків, любити нашу державу, любити наш університет. Отож, будьте здорові, будьте щасливі, будьте любимі. Христос рождається! Шановні колеги, дорогі студенти, напередодні різдвяно-новорічних свят прийнято підводити підсумки та складати подяки. Тож, в першу чергу, хочу подякувати Богу та нашим захисникам Збройних сил України за те, що дали нам можливість пережити цей рік. І сподіваємося, що в наступному році ми здобудемо нашу перемогу. Хочу подякувати і прошу, щоб ви подякували всім, хто був з вами упродовж цього року, хто ділив з вами радості, хто розділяв з вами горе. І хочу, щоб у наступний рік перейшли тільки ті хороші, приємні моменти, які були у році старому. Нехай новонароджений Ісус всіх покриває вас своєю ласкою, хай дарує вам дива свої, а новий рік нехай буде сповнений ваших особистих перемог, ну і перемоги нам всім у наступному році. Люба університетська родина, яка є частиною великої української сім'ї, що зараз, на жаль, болить, стікає кров'ю, несе втрати, руйнацію, але в нас є надія, і її ім'я Ісус. Це Він народжується для нас. Це Він наше світло. Він несе любов, добро і милосердя. І ми, любі викладачі, доценти, професори, усі студенти, медична і фармацевтична спільнота, ми є елітою нації. А еліта – це сіль, а еліта – це світло. І як не сховається місто на вершині гори, так і ми зараз, в цей непростий час, покликані світити, солити і служити тим, хто найбільше потребує, найперше нашим захисникам і захисницям, тим, які вимушені були покинути свої домівки, і всім, хто є нашими ближніми. Служити, волонтерити, усміхатися і нести добро. Любі, в нас непрості різдвяно-новорічні свята, але в нас є надія. І з Божою поміччю, з молитвою, з допомогою ми перейдемо, ми переможемо. Тому що з нами Бог, з нами Україна, з нами цілий світ. Dear our university family, dear our students, I congratulate you with happy holiday season. I wish you victory, peace,
studying offline, the realization of your plans and dreams, 365 wonderful days, new adventures and opportunities, happiness and success. Merry Christmas and Happy New Year! Я Бульбук Олександр Іванович, директор фахово-медичного коледжу. Дорогі студенти, шановні колеги, сьогодні ми в передсвятковий день, і рік був непростий, але свята приходять, і я всім дякую, що були з нами в цьому році. Бажаю, щоб Різдво Христове і Новий рік приніс нам тільки позитив. А основне та мрія, яку ми кожен чекаємо і боремося за це мир нашій державі. Бажаю вам здоров'я, здійснення мрій і мирного неба. Всього вам найкращого. Христос ся рождає. Шановна університетська родина, я маю честь від Інституту післядипломної освіти вас привітати з Різдвом Христовим та Новим роком. Як відомо, в різдвяний час збуваються всі побажання і мрії. Я вам бажаю, щоб тепло Вифлеємського вогню торкнулося всіх вас і ваших родин. Щоб Вифлеємська зірка просвітила нам шлях до переможного миру. Я бажаю вам здоров'я, Господнього благословіння всім нам професійного зросту та любові. А колективу університету примножувати славні успіхи нашого закладу і зробити правильний вибір в наступному році. Вітаю вас святами! Слава Україні! Христос рождається! Славім Його! Високоповажний колективи рідного Івано-Франківського національного медичного університету, сьогодні маю честь привітати вас з прийдешніми різдвяними святами і з Новим роком. Я вам всім бажаю задоволення від життя, я вам всім бажаю здоров'я, я вам бажаю гарних спогадів, щоб цей рік залишив. Я вам бажаю віри в перемогу і хочу сказати, що є дві цінності в кожного з нас. Одна з них – це наша батьківщина, де нам потрібна перемога в тому стані війни, в який веде зараз наша країна. І друга цінність – це вільний вибір. Я вам бажаю всім вірити в перемогу і мати право вільно обирати. Дякую. Ще раз з Різдвом Христовим і з Новим роком. Дорогі колеги, шановне студентське братство, наступають святі дні, коли весь світ святкує великі свята, Різдво Христове і Новий рік. І в цьому році ми святкуємо, на жаль, такі дні, коли дуже важко всій Україні і нам всім важко. Але є свято, і я хочу сьогодні всіх привітати з тими світлими днями і побажати нам в майбутньому миру, перемоги, працювати на благо нашої неньки України. Хочу звернутися особливо до студентів, які в цей неймовірно складний час демонструють чудеса витримки, стриманості. Ви найкращі, і за вами майбутнє України. Вітаю всіх нас з тими святами, які до нас йдуть. Хай нам Боженька нас благословить. Хай буде мир на Україні, хай буде щастя, хай буде смачна куття. І з такими словами ми йдемо в ці свята і віримо, що завтра на Україні наступить мир, буде перемога. І ми всі будемо свої знання і вміння прикладати для того, щоб вони були щасливі і щоб наша Україна була найкраща країна у світі, така, яка вона є. Слава нашому університету і слава Україні!